кількох людей травмувало зіткнення вантажівки із маршруткою. Де вантажівка вщент розтрощила трактор? Та скільки жінок щороку потерпає від чоловічого насильства? Про це не тільки почуєте вже за мить. Нові потужності на Львівщині. В регіоні тепер виготовлятимуть запчастини для транспорту та медичної апаратури. Війна за 20 сантиметрів. Сусіди приватних будинків по вулиці Чубинського вже 10 років не можуть поділити межу своїх земельних ділянок. Пам'ятаємо, вся Україна і Львів, зокрема, відзначає День скорботи за жертвами Голодомору, штучного геноциду нашої нації з боку радянської влади. Маршрут до шпиталю. На Львівщині зіткнулися вантажівка із автобусом. У ДТП постраждало 12 пасажирів маршрутки, зокрема і вагітна жінка. Аварія сталася в селі Гамаліївка Пустомитівського району на трасі Київ-Чоп. За попередніми даними, зіткнення відбулося через те, що водій великогабаритної машини не пропустив рейсовий автобус. Четверо постраждалих і досі перебувають в лікарні швидкої допомоги. Пливарний цех відкрили на Львівщині. Нові потужності широкопрофільного Бориславського підприємства спеціалізуються на виробництві запчастин для транспорту та медичної апаратури. Завод такого формату є першим у нашому регіоні. До того ж, він надасть змогу покращити ситуацію із працевлаштуванням на місцевому рівні. Виготовлення деталей з розпливу металів. Тепер це можливо на Львівщині. У місті Борислав відкрили ливарний цех. Нові потужності дадуть змогу виготовляти запчастини для поршневих компресорів, залізничного та автотранспорту, а також розробляти деталі для медичного обладнання. Щойно відкритий цех підприємства застосовуватиме сучасні практики, що дозволить зменшити кількість виробничих відходів, особливо піску, адже його проганятимуть через відповідні бункери. А ще тоді є технологія відсмоктування газів. Це пісок поступає по цих каналах, суміш така, що стверджується. І я набиваю то сумішу, рівнаю, трамбовую і відправляю до них на літьо, туди вже готову форму. Вони заливають ту форму човуном, металом. І остиває, дають на обробку, обробляють піскоструєм, піском, болгарками обчищають, а далі фрезерують деталі, ріжуть різьби там. Це підприємство розпочало свою роботу ще у далекому 1988 році. Тоді тут виготовляли лише радіоелектричну медичну апаратуру. Сьогодні ж у ливарний цех вклали понад 40 мільйонів гривень. Відтак жартують, виготовлятимуть усе, аби були замовлення. Установа настільки потужна, що за рік зможе виготовляти до 2-3 тисяч тонн металевої продукції. У нас не було такої технології, у нас не було ливарки. Це нова технологія для нас, новий цех. Використана частина приміщення, де була котельня заводська, тому що ми збудували нову котельню. А тут збудований ливарний цех. Загалом на підприємстві працює 187 осіб. Хизуються тут і заробітком. Адже в той час, коли по області середня зарплатня сягає 7 тисяч, на підприємстві робітники отримують по 10. Попри те, очікують ще більший потік працівників. Адже в Бориславі, Дрогобичі та Трускавці обіцяють відкрити техучилище відповідного спрямування. Валерія Паненко, Юрій Кість, «Правда тут». Вантажівка вщент розтрощила трактор. Аварійне зіткнення трапилося в селі Червоне. У ДТП постраждав тракторист із черепно-мозковою травмою. Його шпиталізували. Причини аварії наразі з'ясовують правоохоронці. Винуватцю дорожньо-транспортної пригоди загрожує обмеження волі терміном до 3 років та позбавлення права керувати транспортними засобами. Сусідські війни за землю. Мешканці вулиці Чубинського 21А та Чубинського 19 ніяк не можуть поділити межу. Конфлікти довкола 20 сантиметрів земельної ділянки тривають впродовж уже 10 років. На сусідських чварах побували наші журналісти. Роки забере. Зараз поліція буде, роки забере. Бачу, оце він так рухнув. Це справжні сусідські бої на вулиці Чубинського. Чубляться вони вже 10 років, не на жарт. Ігор Капій нарікає на сусіда, що той паркує машини біля його паркану. Та ще й собаку ледь не звинувачує у порушенні закону. А пес тут в очі ходив. Так машину слон, догадали. Чий ходив пес? Чий ходив, що я тут во кидав лопатою? Пес ходив, гадив тут во, а я мав прибирати, розумієте? А його пес ходив. Ходить свого пса так само. Так пес чи машина? А сусід Мирослав Дворянин каже, цей чоловік геть з глузду з'їхав. Хоче привласнити собі загальну дорогу. Та найзапекліше скубляться ось за цих 20 сантиметрів землі. В якому році? 2005 рік. Покажи акт.
Покажи акт руки на землю. Забери. Ось обидвоє показують державний акт на землю. І тут починають заміри. Ігор звинувачує Мирослава, що той відібрав у нього 20 сантиметрів землі. А Мирослав заперечує. Каже, все навпаки, це сусід заліз на його територію. До того хлопчика скільки? 17. І має бути 17-27. Отут, о, має, дивіться, отут має стояти. Та таким заміром сусід не радий. Каже, не від того стовпчика Ігор рулетку тягне. Мовляв, ті сантиметри землі забрав у нього сусід з іншої сторони. Показує, ось де була межа. Отож, знову до справи. Добре тримай? Вот стовпчик. Вот. Питай в Миколи. Вот, цього вот, стовпчик вот, там. Вот, Миколи питай. Вот мене рівнісінь. Стовпчик виноград тримає. Спостерігає за кумедними сусідами кіт. Не витримує і тікає. Та люди не припиняють сваритись. Ти правда, люди добрі. Який розум? Ми що влазили за переглядом? Бачите, де стоїть от будинок. Сюди приїжджала і поліція, і швидка, і хто тільки не хочете. У цій справі був вже не один суд. Та позови Ігоря представники Феміди так і не задовольнили. Тож чоловік переконує, все куплено, скрізь беззаконня. А зараз на цього чоловіка поліція відкрила кримінальну справу за те, що начебто побив сусідку. Вони мене спровокували, але я її не вдарив. Uh-huh. Я не вдарив. То було просто крик. А, він тебе вдарив. Ну, то, розумієте, uh-huh. Іванна, то могло, він міг кричати, він її вбив. Та сусіди кажуть, побиття все-таки було. Мовляв, Ігор їм життя доїдає. Ми до нього не маємо нічого, тільки хочемо, щоб він нам дав кінець кінців, вже спокій. То скільки можемо, ми старі люди? Він вже 10 років по судах нас таскає. У Шевченківській райадміністрації розводять руками. Мовляв, на приватизовані землі впливу не мають. А врегулювати конфлікт можна лише мирним шляхом. Та Ігорю все одно заважає і ось цей шифер. Каже, сонце постійно йому затуляє. Незадоволений він і сусідським сараєм. А Ярослав з того боку по-своєму докоряє. Мовляв, бджоли у Ігоря без документів літають. Івана Галайко, Віталій Ільчишин. Правда тут. Стоп чоловічому безчинству. 25 листопада у світі відзначає день боротьби з насильством над жінками. Кожна третя представниця слабкої статі, що не менше раз за життя, зазнає побоїв, примусу до сексу та інших форм жорстокого поводження з боку мужчин. В Україні ж найчастіше слабка стать страждає від безжального поводження в сім'ї. Та, як правило, це замовчують, аби уникнути сорому. Тож, показники статистики – всього лише вершина айсберга, адже у більшості випадків тирани так і залишаються непокараними. Категорія жінок зараз в сьогоднішньому часі, в сьогоднішньому суспільстві ділиться на дві категорії. Це затяті феміністки і жінки, які не можуть собі дати ради. Цієї золотої середини немає. Можливо, коли до таких акцій залучати відомих українських артистів, світових артистів, популяризувати більше цю тему, жінки перестануть боятися. День пам'яті. 25 листопада відзначають День скорботи за жертвами Голодомору 1932-33 років. Час штучного геноциду української нації з боку радянської влади залишив моторошний слід в нашій історії. Нині ж ми згадуємо про миті голодних смертей наших предків хвилиною мовчання. Голодомор 1932-33 років був геноцидом українського народу, організований керівництвом СРСР на чолі зі Сталіним, шляхом створення штучного масового голоду. Українців винищували, аби придушити національний дух і не дати нації чинити опір тиранії радянської влади. В українців конфісковували запаси врожаю, відбирали харчі та жорстоко карали за будь-які приховані запаси їжі. Та злочин проти української нації визнали лише за незалежною України. До цього часу Голодомор як факт приховували. 25 листопада львів'яни відзначили День пам'яті жертв Голодомору молитвою та запалюванням лампадок. Дехто з них чув ці страшні історії з перших вуст. Нас вдома весь час батьки говорили про цю трагедію. Я, правда, родився на Холмщині, але батьки постійно розказували про цю трагедію українського народу, яка була. Ніколи в нас вдома про це не змовчували, і ми завжди знали і старалися в ці дні вшановувати пам'ять цих людей, які невинно загинули, загинули на своїй землі, тому що в них забрали всю їжу. Я ще була очевидцем, до школи я не ходила, ще тоді зовсім була мала, але
так було, і бачили ми, як за оперним театром, там такі люди, які приїжджали голодними, і на тому гробочку, там, де тепер є якась така фірма, я забула, там просто були, лежали мертві. І мені мама закривала, старший брат завжди очі, щоб я на них не дивилася. Молоді львів'яни, хоч і не бачили всього болю і жаху подій Голодомору, та все ж переконані, цю частину історії ми повинні пам'ятати, аби не повторювати помилок. Це відбувався геноцид української нації. Як ми бачимо реальні події сьогодення, що цей геноцид відбувається і надалі. Тому тільки пам'ятаючи минуле, ми можемо думати про майбутнє. Однозначно варто пам'ятати, і тут можемо навести приклад Ізраїлю, коли вони згадують на кожному кроці за Голокост і на якраз страшною пам'яттю утворять величну нову державу. Ми так само маємо пам'ятати наші трагедії, і щоб знову ці історії не повторювалися, ці сумні сторінки нашої історії, ми маємо так творити майбутнє, щоб і пам'ятати геройські вчинки, не тільки смуток. Митрополит Димитрій також запевняє, ці моторошні моменти не слід забувати, адже хто не знає минулого, не може сміливо крокувати у щасливе майбутнє. Це не просто були жертви, це була перервана наша історична українська пам'ять. І для того, щоб її повернути, нам потрібно завжди пам'ятати і знати. В нашій історії, на жаль, так склалося, що дуже багато трагічних сторінок, але вони нам допомагають утвердитися в майбутньому, що, можливо, вже досить цих трагічних сторінок, але про них треба пам'ятати і йти вперед. Продовж десятиліть масове вбивство людей штучним голодом не лише навмисно замовчувалося радянською владою, а й взагалі заборонялося про нього будь-де згадувати. Історію не змінити. Та українці повинні пам'ятати ці жахливі миті геноциду нації і одночасно творити нову щасливу історію. Оксана Павлишин, Назар Піх, «Правда тут». Алкоголь до 18. У підлітковому віці діти хочуть все спробувати, особливо те, що їм забороняють. Та іноді школярі зловживають міцними напоями, що призводить до сумних наслідків. Хто ж винен у цій проблемі? Батьки, соціальні служби чи ті, хто продають неповнолітнім алкоголь, дізнавалися наші журналісти. 19 листопада до Дрогобицької міської лікарні доправили 14-річну дівчину з сильним алкогольним отруєнням. Цей випадок довів, що проблема дитячого алкоголізму й досі актуальна. Адже понад 80% дітей у віці від 14 до 16 років, бодай хоч раз та й пробували спиртне, а для половини з них зелений змій став нормою. Медики переконані, до них юні алкоголіки потрапляють лише у вкрай важкому стані. За останній рік ми мали 9 таких випадків. Попередні роки приблизно цифра була така сама, від 11 до 15. В 14 році у нас взагалі був рекорд 28 неповнолітніх приїхали до нас в стані алкогольного сп'яніння. Переважно стан важкого алкогольного сп'яніння, рідко випадки середньої важкості сп'яніння, бо якщо легкі, то батьки дають собі раду вдома. Неблагополуччя в сім'ї, напружені стосунки з однолітками, вплив ровесників і вулиці, а також вседозволеність або ж навпаки надмірний контроль з боку батьків – усе це потенційні причини алкоголізму з дитячим обличчям. Хоч цьогоріч випадків алкогольного сп'яніння у неповнолітніх зафіксовано небагато, та у службі у справах дітей запевняють, основна причина цієї проблеми – надлишок вільного часу. Дитина, якщо вона не задіяна, вона десь шукає собі якусь альтернативу, відповідно, вона може собі і вживати алкогольні напої, не дай Боже, наркотичні речовини. За підсумками 9 місяців, яка була статистика, виявлено було 23 порушення правил торгівлі спиртними напоями. Тобто відпускалися алкогольні напої дітям. Але дітей, які були виявлені під час таких рейдів в стані оп'яніння, було менша кількість. Та статистика аж ніяк не є достовірною, адже реальна кількість таких інцидентів – 10-ро більша. Адже, як правило, самі батьки намагаються приховати від загалу випадки, коли їхнє чадо повернулося додому на підпитку. Україна посідає одне з перших місць у рейтингу країн з проблемою дитячого алкоголізму. Та юні львів'яни на камеру одноголосно запевняють – не знають, що таке алкоголь. Ні, ну більшість однокласників, ну там були такі однокласники ще колись, що ніби приймали алкоголь, але ніби ну вони вже відмовляються, починають займатися спортом. Вже ніби ну вже не хочуть того, їм вже тобто почало не подобатися. Чому не варто? Тому що він руйнує організм, і коли просто починаєш пити, ти просто в тебе з'являється залежність.
і ти просто кожен раз хочеш пити більше і більше. Та є такі, які пробували спиртне у сімейному колі. З друзями то ні разу не вживала. Бувало таке, що тільки з батьками, там, з сім'єю там, на свята якісь. То було тільки там вино, і то не червоне-біле. Та чи варто батькам з дитинства привчати дітей до застіль з келихом чогось міцнішого? Психологи мають власне бачення, як правильно це робити, аби уникнути небажаних наслідків. А якщо, наприклад, відбуваються певні святкування в середовищі родини, дитину можна привчати до правил споживання спиртного. Я би казала, що це можна робити. Але, наприклад, давати спробувати, можливо, розвести водою, і саме як ритуал, що ти піднімаєш келих. Не обов'язково це має бути вино. Тобто це може бути того кольору напій, який дитина хоче бути долучена до ритуалу сімейного, брати в тому участь. То хто ж повинен відповідати за проблему дитячого алкоголізму? Соціальні служби, правоохоронці, батьки чи ті, хто продають неповнолітнім спиртне? Ми спробували перевірити. Участь в експерименті взяв 14-річний львів'янин Ростислав. Хлопець спробував придбати пиво у місцевих кіосках. Результат експерименту потішив. Ми провели сьогодні експеримент, що продають дітям не до 18 років алкогольні напитки. Скільки тобі років і які результати експерименту? 14 років, пройшли пару магазинів, результат хороший, не продають алкоголь дітям. Що тобі відповідали? Казали, що втіка звідси і що немає мені ще 18, пива нема. Хоч за результатами експерименту придбати алкогольний напій таки не вдалося, та все ж проблема існує. І якщо у Львові соціальні служби разом із працівниками ювенальної превенції регулярно проводять рейди, то у районних центрах та селах Львівщини продаж спиртного тим, кому ще немає 18, ніхто не контролює. Оксана Павлишин, Віталій Ільчишин, Назар Піх. Правда тут. Життя чи виживання? У львівському СІЗО провели інспектування. У суспільстві виникають суперечки стосовно умов, яких утримують ув'язнених. Яка ж насправді атмосфера в установі виконання покарань номер 19? Бачив Андрій Дідовидюк. Суворі реалії за ґратами. Майже 1000 ув'язнених та осіб, що перебувають під слідством, страждають не тільки через судову систему, а й погані умови утримання у львівському СІЗО. В даній кімнаті нас знаходиться 17 чоловік, якщо по стандартам українським 4 квадратних метра, ну не вистачає нам метрів так ще 30, напевно. Може, навіть більше. Холодно, батареї в нас не гріють ніколи. Тобто я сижу за своє життя в цьому СІЗО приблизно вже років 7, якщо загально взяти. Тут ніколи тепла не було і, мабуть, і не буде. Та й це не всі проблеми слідчого ізолятору. Гарячу воду подають раз на тиждень. Матрацам, на яких сплять в'язні, не одна сотня років, а постільну білизну й зовсім не видають. Рятують тільки родичі, які за ґрат приносять речі першої необхідності. Щурі та миші також є. Але чоловікам вони не заважають, а навпаки їх розважають. Адже зі всіх забав у тюрмі є тільки тенісний стіл та два примітивних тренажери. А от для тих, що до смерті коротатимуть свій вік у стінах СІЗО, є доступ до мережі інтернет. До слова, таких ув'язнених тут більше, ніж 30. Ми маємо можливість заплатити за цей інтернет, відповідно, ми маємо можливість працювати на інтернеті і на скачу. Та ця послуга платна. Обходиться вона в трохи більше, ніж 5 гривень за годину. Та для неповнолітніх в'язнів такого задоволення немає. Максимум шахи та телевізор, який не працює. Та завжди, якщо є бажання, можна вчитися. Проте доступ є далеко не до всіх сайтів. Як тебе тут вчать? Ти взагалі вмієш читати, писати? Ні, я ще не вмію вчити. Нічого. А зараз якраз вчишся, так? Так. Що ви читаєте? Ну, Біблію. Та це не змінює того факту, що у камері для неповнолітніх навіть води немає. Воде. Воду, немає воде. Воду. Кран. Взагалі води. Взагалі, що це таке? Та керівництво закладу тільки виправдовується. Нібито проводять ремонтні роботи, тому припинили водопостачання. Харчування ж у СІЗО залишає бажати кращого. Проте продукти на свіжість перевіряють щодня.
Напередодні подачі їжі, приготування їжі до нас приходять медпрацівники дежурної частини, приходить і відповідальний по відділу, приходить і пробують їжу, тобто і несуть допуску у вигляді розписи своєї, значить, на видачу їжі. В середньому одного ув'язненого в добу годують на 25 гривень. А от для жінок умови трохи кращі. Загалом тут сидять два десятки представниць слабкої половини людства. Харчування нормально, можна їсти. Ви харчуєтесь те, що тут дають, чи те, що вам передають рідні? Те, що тут дають і продають рідні. Більшості? Більшості тут. Та після інспектування слідчого ізолятору нас запевняють, умови тут не найгірші. В цьому закладі зосереджено фактично всі ті об'єкти, які би ми хотіли перевірити, які би ми хотіли порівняти з тими європейськими стандартами, до яких ми прагнемо, реформуючи пенітенціарну систему. Це приміщення потребує дуже багато коштів і так далі. Дякуючи благодійним організаціям, дякуючи правозахисникам, ми сьогодні зробили єдине. Ви не почули скарги на наших працівників, на дії наших працівників. Андрій Дідовудюк, Дмитро Кривенко, «Правда тут». Реформування комунальних підприємств. Через збитковість із 7 ЛКП в Лучаківському районі залишать тільки 3. Та й те, згодом з них створять єдину компанію управління. Переформатування ЛКП в цьому районі стане пілотним проектом реформування системи комунальних підприємств у всьому місті. Реформування системи комунальних підприємств. Відтепер порядок у Лучаківському районі наводитимуть ЛКП «Дім», «Господар» та «Управитель». Адже інші 4 комунальні заклади у цьому районі міста – збиткові. Тому ці підприємства приєднають до 3 інших, більш сильних та прибуткових. Гіршим це є у нас район за замком, район 57 ЛКП, де вони на грані планового збиткових. Часто ми хочемо об'єднати, з'єднати сильніше з слабшим ЛКП і так об'єднати, щоб на майбутнє було самодостатність фінансування і відповідне надання якості, відповідної якості мешканцям, обслуговані. Відтак, у відповідальності одного реформованого комунального підприємства перебуватиме понад 500 житлових будинків. У ЛКП номер 503 запевняють, роботи побільшає, та через низьку заробітну плату кадрів вже не вистачає. Особливо двірників, робітничих професій, тому що зараз заробітна плата робітника мінімальна – 3200, відповідно на руки робітник отримує в межах 2,5 тисяч. Така сама ситуація з двірниками, оскільки переважна кількість двірників – це люди похилого віку, поза 60 років. У міськраді, кажуть, вирішили поекспериментувати. Адже таке оновлення буде пілотним проектом змін адміністративних одиниць Львова. Бо ж немає сенсу втримувати на плаву збиткові підприємства. Буде 3 потужних ЛКП в Очаківському районі. Далі будемо дивитися за результатами, всі плюси-мінуси такого реформування. І потім будемо застосовувати по всьому місту. Це надасть змогу, по-перше, перейти до нового формату роботи, тому що у всіх ЛКП відпрацьовано механізми, дозволяють заробляти гроші, отримувати прибуток і, відповідно, надавати якісні послуги. Нові об'єднані ЛКП почнуть роботу вже з 2018 року. А от за результатами реформи вирішать, чи варто впроваджувати такі зміни в інших районах міста. Оксана Павлишин, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Тріумф львівської спортсменки. У молодіжному чемпіонаті світу з боротьби у Бидгощі студентка з культурної столиці Галичини виборола дострокову перемогу над угоркою. Бронзову медаль Анастасія Шустова одержала в поєдинку за 3-тє місце в найважчій ваговій категорії. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.